Во имена Отчета и Сина и Светога Духа, милост наша Господа Иисуса Христа, любезен Бога Отчета и общество Светога Духа с вами в сърце. Лепо поздравлени на današно 27. Навадна и Рожни венец в неделю. Рожни венец е тиста молитва, ки нас повезуе с Богом. Премишлюємо Єзусово і Маріїно живлення. І то не молитві, які покупали, але те молитві, які можемо іскупати від заклад. І з нього живіти. І живіти сам даним усім дружинським живленням. Данес прободує мій світі Антрій Марко. І чисто впадемо, данес нам Лепо поздравлям Матчика Майора Жупника, господа декана Лоїза Віцмана, все ручки, які прийшли з нової церкви, з Куниць, їхові родителі. Сім весел, да бомо данес приживели едно лепо машу. Упам, да бомо другаче гледали на живлення, да бомо се заведали како нас Бог тако славно. Благославлю нас, Патро, нас і Марат. Ми па велико како ти Богу любезен, не спеємо і не живімо в своєму живлені. Добро дочекуй, ти світи дарите, дарі. Признаємо Слово, наша безбрижність. І погледнемо в своє звідси, як нам вистучить нам і обжалуємо.